Запоріжанка Олександра прийшла до волонтерського хабу «Поляниця» разом із сином Тимофієм. Каже, принесли дитячі речі для переселенців та вирішили відгукнутися на пропозицію написати листівку для українських захисників. У нас папа воєнним, тому ми за мир. Поруч пишуть листівки і волонтерки. Хай повертаються живими, хай захищають нас, ми в них віримо більш ніж в кого іншого. Волонтер Поляниці Сергій каже, у день вторгнення росіян написав вірш, який зараз передасть бійцям на передову. Я родився в країні милій, там, де чекає тебе мати. О, як серденько болить за нашу неньку Україну, но вона сильна, непереможна, і звати її Україна. Будьте сильні та мужні, наші браття молоді, любіть Україну, так як матір рідну. Посміхайтесь, браття, на країні милі. Це завжди дуже потрібно, дуже важливо, бо людям не вистачає зараз саме людяності. І через такі акції ми намагаємось хоч щось позитивне зробити для них. Чергову партію листівок привезла до волонтерського хабу одна з натхненниць акції, власниця інтернет-магазину листівок Тамара Левіт. За її словами, з початку війни вона безоплатно передала волонтерам для участі в акції близько 6 000 листівок. Ми хочемо, щоб вони перемогли, тому що їх перемога – це наша перемога, і ми боїмося за них. І ми про це пишемо, і діти про це пишуть, а діти ще й малюють. І я вже отримала стільки відгуків від хлопців, що це, ну, просто вони там великі кремезні мужики, а плачуть просто тримаючи ці листівки у руках. Дивіться, скільки вже підписано. Це і співробітники, волонтери. Ми не працюємо, ми волонтеримо. Так, і люди, які приходять до нас, ми допомагаємо військовим та переселенцям. Переселенці, які отримують допомогу, також з радістю і з вдякою підписуються. Проект почав працювати в березні. Ми запустили тестові 150 листівок, побачили, що людям це цікаво, це користується попитом. Тому зараз запустили ще 250 і плануємо продовжувати. Наразі я веду переговори з одним кафе в Запоріжжі для того, щоб розширяти нашу мережу, скажімо так, і щоб це не обмежувалось лише волонтерськими штабами, а й кафе, які зараз вже частково працюють в Запоріжжі. За словами Марічки Лисенко, невдовзі ідею проєкту «Листівка на передову» підхоплять її друзі у Вінниці. Новини на Суспільному. Запоріжжя.